Отже, 10:35 за Києвом. Продовжуємо «Живий етер» на четвертому. Це програма «Опорі», в студії я, Володимир Корінний. І, власне, нині будемо говорити про наступне. Вибори очільників країни через інтернет, електронна демократія чи спроба фальсифікувати волевиявлення. Розмова Путіна з Байденом. До чого готуватися Україні і як Києву не стати пішаком на великій геополітичній шахівниці? Розкрадання в оборонній сфері. Чому Україна і досі не спромоглася збудувати нові склади для боєприпасів? І куди подівся мільярд гривень, які виділили для цього з держбюджету? Ці та інші теми будемо обговорювати з гостом нашої студії. Це політолог-міжнародник Дмитро Левус. Дмитре, доброго ранку. Радий вітати на четвертому. Доброго ранку всім. Ну і, друзі, а власне кажучи, на початку нагадуємо вам, нашим глядачам, про питання дня. Ми сьогодні запитуємо, в якому фінансовому становищі ви завершуєте 2021 рік. Пропонуємо 4 варіанти. Абсолютно анонімні, абсолютно такі, які більш-менш зможуть дати кожному українцю, згідно з його економічним становищем, охарактеризувати себе, визначитися, проголосувати. Тож не відкладайте, беріть телефони зараз, набирайте той номер, який відповідає вашій думці, вашій відповіді. І система, після того, як наберете, одразу зарахує ваш голос. Це абсолютно просто, абсолютно безкоштовно. Тож будьте активними, ми на вас розраховуємо. Ну, а почнемо ми з наступного. Президент Володимир Зеленський прогнозує невдовзі перехід на електронне голосування. Про це він повідомив в ході свого щорічного послання до Верховної Ради минулого тижня. Послухаємо. В планах запустити вже скоро важливі функції. Є електронний перепис, який згодом приведе до електронного голосування. В центрі наших перетворень є народ, і ми маємо дізнатися, скільки нас, де ми живемо. Пишаємось тим, що Україна стане другою країною у світі, яка проведе перепис населення у співпраці з Apple вже у лютому 2023 року. Окрім того, гарант повідомив, що вносить законопроєкт про множинне громадянство. За його словами, цього документа дуже чекають українці, які живуть у США, Канаді та ЄС, адже після ухвалення закону вони зможуть почуватися не діаспорою, не людьми українського походження, а українськими громадянами. На думку експертів, такі заяви свідчать лише про одне. На Банковій розпочали підготовку до наступних виборів. Так політтехнолог Денис Богуш зазначив, цитую, електронне голосування плюс подвійне громадянство дає незрозумілу кількість людей у реєстрі виборців. І якщо буде електронний компонент на виборах, то фальсифікувати його буде досить просто. Кінець цитати. Ну от давайте з цієї теми почнемо. Дмитре, як сприймаєте ви ініціативу Володимира Зеленського і по тій, і по іншій частині? Давайте, мабуть, почнемо з електронного голосування. Наскільки взагалі це загальносвітовий контекст? Ну, я взагалі вважаю, що в принципі ідея нормальна, да? Непогано, щоб електронне голосування, бо ну, дійсно, да, світ змінюється, світ він. Він інший, він динамічний, знову ж таки, інформаційні технології, вони вже так щільно увійшли у життя. І, ну, так вже у світі голосують, і, по суті, це вже наша наука. У світі голосують, ну, в Естонії так голосують, да? Тут це однозначно, так воно і є. Тож в самій ідеї нічого поганого немає. Більше того, я вважаю, ну, про це варто говорити, бо це варто просувати, до цього треба готуватися. Да? Тобто, інша річ, що дійсно тут, ну, в мене, наприклад, величезні сумніви щодо того, наскільки Україна готова до такого голосування. Бо все ж таки, наприклад, якщо ми порівняємо з Естонією, яка, до речі, вона доволі давно почала голосувати, а зараз от, ну, в 2010-му, здається, році у них вже були такі голосування. У них, в принципі, тут, ну, країна просто набагато менша, вони були завжди лідером на ринку IT-технологій. Більше того, там були такі комічні, кумедні історії, коли, наприклад, посол Сполучених Штатів, який щось років з 10 пробув в Естонії і потім повернувся до Сполучених Штатів вже не як дипломата, там на якийсь певний період свого життя пожити на батьківщині, так би мовити, перед іншим призначенням дипломатичним.
який застав все це електронне перетворення, які були в Естонії, він пішов, там був його такий допис, дуже такий кумедний, коли він пішов отримувати про ці номери для машини, і раптом йому з'ясувалося, що йому треба сидіти в черзі. Засумував за Естонію. Він тоді написав, як же ж так, ми країна, які зробили всі комп'ютери, які з бритам вигадали інтернет, які то перша потуга в світі, і от такого нема. Да? А от в Естонії це є, я до цього звик, і такого, і там на нього також були певні наїзди від патріотичних громадян. Отож, тому, в принципі, я гадаю, що зрозуміло, що в правильному напрямку ініціативи. Так, напрямок правильний. Більше того, я думаю, що підстави для того, аби говорити, бо все ж таки дія, незважаючи на те, що вона там як вона спочатку не працювала, все ж таки вона потроху там допрацьовується. Вона знову ж таки люди там до неї звикають, вона стає іншою. Там наскільки можна судити там певним чином, мабуть, тут і система без безпеки стає іншою, да, але як на мене, все рівно це поки що це перспектива, про яку варто говорити, не більше за це. Давайте долучимо до нашої розмови Ольгу Коцюрубу, старшу радницю з правових питань громадянської мережі «Опора». Ольга, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня. Пані Олю, от говоримо про ініціативу президента запровадити невдовзі в Україні електронне голосування. Як вам видається, наскільки для України це реалістична історія з точки зору нашого законодавства, з точки зору нашої політичної специфіки? Які у вас думки є про цю ініціативу? Насамперед, я би хотіла сказати, що треба розрізняти електронне голосування і інтернет-голосування, що все-таки під електронним голосуванням, якщо його саме так називати, це голосування за допомогою електронних машин, так, які стоять на самій виборчій дільниці, де треба вибирати голосування, або здійснюється голосування за допомогою власне паперових бюлетенів, але ці електронні машини їх рахують. Це називається електронним голосуванням. Те, що ми говоримо, голосування через дію, це все-таки інтернет-голосування. Це якщо говорити про термінологію, і все-таки в більшості країн, власне, запроваджується саме електронне голосування через зчитувальні машини. І то воно викликає достатньо багато побоювань. Зараз є в декількох країнах, власне, скандали, пов'язані з тим, що були збої власне, в підрахунку цих машин, і вони видавали трошки інші результати. Так само, якщо ми говоримо про машини, то ми пам'ятаємо історію з камерами, які в нас впроваджувалися на виборчих дільницях, які потім зберігалися неналежно. Так, ми навіть можемо десь провести аналогію, тут не треба камер, так, а просто скриньки для голосування, які в селах зберігаються таким чином, що потім вони відсиріваються, старі приміщення, і вони стають непридатними для використання. Тому тут теж цікаво, що ж тут буде з цими машинами. Якщо говорити про інтернет-голосування, то тут є дуже багато ризиків, власне, і передачі даних, і готовності системи. І це ще важче, ніж навіть запроваджувати електронне голосування. Якщо говорити про законодавчу базу, то у нас зараз є єдина згадка в Виборчому кодексі про те, що можливі проведення в порядку експерименту на окремих округах. І то більше це стосується регулювання, власне, воно пристосоване більше до електронного голосування, а не до інтернет-голосування через дію. Тому, звичайно, якщо якісь впроваджувати нові такі процедури, це треба повністю змінювати фактично виборче законодавство, що зараз це навіть ще не обговорюється, і проєктів таких немає. Але тут дійсно треба говорити, що все-таки десь світова спільнота і Британія, і Норвегія відмовляються від елементів і електронного інтернет-голосування, власне, через безпекові загрози, в тому числі через різні звіти, так, про теж про втручання Росії в вибори в різних країнах, так, і це, звичайно, викликає побоювання навіть в країн, які знаходяться набагато далі від України, від Росії, тому
Ну, десь ми, як організація, завжди підписуємо заяви щодо цього, що все-таки цей перехід, він є для нас, говорити про це зарано, і можна про це говорити тільки тоді, коли дійсно буде цілковито підготована система, якої можна буде гарантувати і безпеку передачі даних, і безпеку дійсно достовірного і чесного волевиявлення. Тому що, ну, власне, процедури електронного голосування, якщо там будуть якісь збої, вони ще більше можуть підірвати довіру до виборів, в, власне, виборців, навіть більше, ніж це є зараз, коли там можливі якісь переписування чи фальсифікації протоколів. Ми недавно стикнулися з ситуацією по Харкову, де дійсно здійснювалася перекидка від одних кандидатів до інших. Ну і це принаймні можна зараз розслідувати, власне, дивитися ці паперові протоколи і з'ясовувати, ну, чи були такі факти і хто є в них винен. Так, звичайно, що якщо би це десь все проходило в електронній системі, це все робити набагато важче, хоча, ну, звичайно, що завжди спеціалісти можуть знайтися, але саме тому світ десь все-таки поступово переходить тільки до елементів електронного чи інтернет-голосування, саме тому, що важко потім довести якісь будь-які втручання, і вони, ну, залишають слід, який неможливо потім зв'язати з конкретним, скажімо, виконавцем. Так, звичайно, що є різні технології, блокчейн, про це можна говорити і так далі, але, ну, наразі це не є в, ну, настільки розроблено, щоб його впроваджувати і говорити про те, що точно буде зрозуміло, якщо буде будь-яке втручання, хто за нього є винен, хто несе відповідальність. Дякую. Пані Олю, до речі, про міжнародний досвід. Ви згадали про те, які країни вже починають скептично ставитися до інтернет-голосування. А де це взагалі, ну, працює? Аби розуміти, хто є флагманами цього руху і на кого, може, рівняється команда Зеленського? Власне, наш шановний експерт, він власне, в тій частині, яку я чула ефіру, згадував вже Естонію, так, це, власне, країна, де найуспішніше цей досвід є впроваджений. Ну, тут треба говорити, звичайно, про те, що це... Пані Олю, чи чуєте студію? Там є... Ага, слухаємо, десь зникав зв'язок, та слухаємо вас. Ага. Власне, там це країна, де, яка є значно меншою за розмірами, але де електронні послуги надаються на будь-якому рівні, починаючи з дитячого садка і закінчуючи відвіданням поліклініки. Тобто там існує, власне, цей єдиний демографічний реєстр, який є повністю, власне, комп'ютеризований, де є оця ID-картка єдина, яка надає всі види послуг, в тому числі за допомогою неї можна здійснювати голосування. Ми знаємо, що у нас дотепер демографічний реєстр не є єдиним, у нас є окремий реєстр платників податків, окремий реєстр виборців, окремий реєстр надання медичних послуг. Ну і все це дозволяє говорити, що все-таки поки не буде наведений порядок, власне, з оцим, з реєстрацією, ну, напевно, трошки рано говорити про перехід до інтернет-голосування. Але, звичайно, це справді, я погоджуюся, що напрямок дії, він є правильний, так, напрямок руху, так, до того, щоб, ну, як на початку впровадити демографічний реєстр і надавати максимально велику кількість послуг через це. І тоді вже, коли воно правильно запрацює, можна говорити і ставити питання про, власне, якесь інтернет-голосування. Але наразі, якщо ми починаємо з цього, то це є, як то кажуть, що це віз поперед коня. Так? Спочатку треба все-таки зробити реєстр, щоб він бездоганно працював, потім налагодити систему безпеки, аж потім можна говорити про інтернет-голосування, ну і це насправді десятки років, якщо ми бачимо, як воно в нас працює. Дякуємо, пані Ольго, за включення вам. Ольга Коцуруба, старша радниця з правових питань громадянської мережі «Опора», вмикалася до нас. Ну і давайте поговоримо, Дмитре, законопроект про множинне громадянство.
А як ви оціните цю ініціативу? Президент от каже, дбає про бажання українців, які живуть в розвиненому західному світі, десь отримати українське громадянство, задовольнити свою свої потреби, такі, здається, більш високих категорій, ніж потреби в українців, які вже мають громадянство і живуть тут всередині України. А десь дбають вони про більш базові речі матеріального плану і характеру. Але як би там не було, які ви бачите тут нюанси, чи є там небезпеки? Зустрічав сьогодні думку, що може викликати одна з норм закону шалене обурення і супротив, до прикладу, Угорщини. Да, з приводу того, що заборони обиратися до органів місцевого самоврядування, а там же є ОТГ в нас на Закарпатті, щодо яких там, ну, угорські партії є дуже активними і формують чи не більшість в місцевих радах. Ну, я можу сказати так, я десь, ну, доволі давно був дотичний до питань з українськими громадами та українською діаспорою за кордоном. Просто тут теж треба розрізняти, чому. Тому що громади – це там, де українці жили завжди, просто ті етнічні території залишилися за межами України. Да? Тобто, ну, це, в принципі, територія Польщі той самий, територія Молдови, а саме Придністров'я та півночі Молдови. Тобто це громади. Діаспори – це туди, куди українці виїжджали. Там Словаччина теж, це громада за великим рахунком, бо ті самі Росії. Тобто от, з цими питаннями, там, наприклад, і з дотичний був до освіти в Україні цих закордонних українців. І, звичайно, що це питання, воно певним чином, як на мене, перезріло. Да? Тобто, навіть, тобто його треба вирішувати, і тут абсолютно логічно, да, що ця ініціатива є. Теж з стратегічної точки зору вона і повинна бути, да, ця ініціатива Зеленського, щоб от, переглянути взагалі ці відносини між Україною та закордонним українством, та певним чином взагалі тут, ну, якось їх унормувати. Інша річ, що тут можуть бути різні підходи. Да, тут, тому що я пам'ятаю, там 2007-2008 році, тоді ще ми і говорили, коли цей досвід обговорювали, що чому не зробити аналог тій самій карті поляка. Да, тобто, як ці, тобто це не давало там повноцінного громадянства, але там давало там можливості користуватися там певними да, там, привілеями, і, ну, і знову ж таки, можливо, там потім натуралізації, да, тобто всі ці такі. Тож, насправді, питання, як на мене, воно певним чином логічно. Да? Знову ж таки, є приклад Ірландії, де ірландців поза межами Ірландії, власне, їх набагато більше, ніж в самій Ірландії, де, і, крім того, вони мають право всі на громадянство, там і отримується громадянство. Тобто, але, знову ж таки, це свідчення того, що немає, насправді, універсальної відповіді у світі, як і що це робити, да, з цим. Кожен шукає свій да, підхід. Да. Інший момент, що, наприклад, те, що закидають Зеленському, говорять про те, що у нас же ж законодавство передбачено там єдине громадянство, насправді це не є зовсім вірно. Якщо читати уважно, то в там Конституції, в законі, там всюди сказано, та єдине це мається на увазі, що не може бути громадянство там не іншої країни, а громадянство там якогось, ну, якоїсь області української. Да? Тобто там, в принципі, там все зрозуміло в цьому плані. Тому цей закид, як на мене, він не є вірним. Да? Щоб, тобто, у нас ж, мов, заборонено. Ні, у нас не заборонено. Так, ну, бо і, в наших... держава нічого, так здається, не робить з проблемою подвійного да, де-факто громадянства. Да, тим більше, що... А як вам здається, Дмитре, яку тут конкретну мету намагається досягти Зеленський? Бо ми все так зводимо до політики. Що на виході ми можемо отримати? Президент сподівається, що українці, які етнічні українці, які живуть в Канаді і США, отримавши паспорт, почнуть в Україну платити податки, чи відкривати тут компанію, чи компанії, чи на що, ну, тут там розрахунок? Дивитися, бо там же ж насправді не про один закон йдеться, їх там цілий комплекс, да, там 5 законів, там же ж їх там і вносять, і то тут там, ну, не, тут я не можу так, да, однозначно сказати. Я скоріш за все, як на мене, все ж таки йдеться про політику. Да, тут про можливість знову ж таки тут якось, ну, зробити вибори по-новому.
Да, тобто, от, мабуть, є якісь... Завоювати голоси діаспорян? Да, можливо, так. Можливо, можливо, йдеться про це. Да, тут, ну, це, якщо говорити про таку, про тактичну мету. Це, ну, у нас вся політика така, що насправді, як би там не було, всі завжди дивляться на вибори, які от зараз відбудуться. І ми насправді ж не виходимо з цього, процесу передвиборчого. Він тільки закінчився, він знову почався, нікуди він не подівся. І, ну, тут і інший момент. Ну, ми тут можемо потягнути там купу питань, чому у нас і досі немає реально нормальних політичних партій за великим рахунком, та, там, або там на одній руці можна перерахувати. Локальні проекти, ситуативні, да, тобто, політичні, тобто це інший момент. Тому я гадаю, що скоріше, ну, з стратегічної точки зору, в принципі, да, як на мене, це знову ж таки це логічно. Да. І хоча, ну, от з точки зору залучення взагалі там як нової крові, да, такої можливо повернення, можливо, перспективи того, аби, ну, не завжди ж ситуація буде така, як зараз, да, там взагалі там і повернення населення, і можливо, це в принципі, як на мене, і змінить, да, там колись могло б змінити в майбутньому взагалі вагу України і політику. Да, ну, тут можна згадати і відносини Ізраїля зі своєю діаспорою, як і по світу, і як приїжджають ізраїльтяни служити в своєму війську. Так само, до речі, як і турки, які з Німеччини там їдуть і служать, потім повертаються. Тобто, в принципі, та, суто теоретично, це, і навіть не суто теоретично, в принципі, як на мене, за це питання варто було б підняти хоча б задля того, аби, ну, взагалі розглянути цю проблему. Чому? Тому що, от, знову ж таки, стикаючись з проблемою освіти в Україні для закордонного українства. Закордонний українець по нинішнім нашим всім реаліям і по законодавству – це не той, це людина, яка має український закордонний паспорт і мешкає там. Він не може вчитися по цих програмах. Вчаться тільки ті, хто має, от, ну, там, або громадянство Румунії, там, Молдови, відповідно, інших країн, тобто, але є там етнічно походження, і він там включений в це. Тому, в принципі, на глобальному рівні, я гадаю, що, ну, ініціатива, вона вірна. Інша річ про, от, безпосередньо його наповнення, як воно виглядатиме тут наразі. Ну, будемо дійсно чекати більш деталізованих даних. Ну, а поки рухаємось далі і йдемо на анонс. Давайте коротко прев'ю зробимо, про що говоритимемо далі, ну і після короткої реклами повернемося. Отже, нині говоримо про таке. Розмова Байдена з Путіним. До чого готуватися Україні і як Києву не стати пішаком на великій геополітичній шахівниці? Розкрадання в оборонній сфері. Чому Україна і досі не спромоглася збудувати нові склади для боєприпасів? І куди подівся мільярд, який виділили для цього з держбюджету? Хто ми? Ті, хто робить зустрічі теплішими, відстані коротшими, спогади яскравішими. Ті, хто перековує мрії, надії, хто тягне, хто везе і будує майбутнє власними руками. Бо хто, якщо не ми? Метінвест. 15 років. Робимо українське. Галичина. Комплексне постачання електрообладнання та кабельно-провідникової продукції. Електромонтажні роботи. Реалізація електро-, світло- та промислового обладнання. Все електрообладнання для готелів, заводів, фабрик та для освітлення вулиць. Місто Львів. 032-247-7-321. Джо Байден обов'язково поспілкується з Володимиром Зеленським після перемови з очільником Кремля Володимиром Путіним. Про таке в етері одного з телеканалів повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Додам, напередодні президент України повідомив, що мав телефонну розмову з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Під час цієї розмови сторони домовилися і далі діяти спільно та скоординовано. Гадаю, перемовини Байдена і Путіна, заплановані на сьогоднішній вечір, відбудуться вони у відеоформаті, говоритимуть і про Україну, зокрема. Перед цим очільник Білого Дому попередив, що проведе довгу дискусію з Путіним і наголосив, що не приймає нічиїх червоних ліній.
Ну, от на тлі таких заяв відбуватимуться сьогоднішні переговори. Дмитре, як ви сприймаєте, чого очікувати, і як приблизно ви можете охарактеризувати інформаційне тло, на якому відбувається ця зустріч онлайн? Ну, інформаційне тло, якщо характеризувати, то, знаєте, в принципі, я б не сказав, що воно аж надто погане для України. Чому? Тому що все ж таки нинішнє загострення, яке десь приблизно місяць тому почалося, да, то воно все ж таки, знаєте, воно, як на мене, носить такі десь певні позитивні риси, як для нас, бо вперше Захід почав діяти на випередження, от практично вперше. І зрозуміло навіть, чому це сталося. Це тому, що дійшли висновку, що неможливо йти на компроміси з Російською Федерацією. Тобто весь цей час відбувалися компроміси, які Москва сприйняла невірно. І замість того, що отримав Захід і отримала Україна навзамін. Навзамін тиск газовий в тому питанні, де його і не мало би бути. Чому? Тому що от є Північний потік-2, да, там, чекайте собі, там, просувайте цю сертифікацію, де воно працюватиме потім на вас, а там далі вже. Але вони почали тиснути одразу ж, да, там, скорочувати постачання газу. Це тиск гібридний в вигляді міграційної кризи на кордонах Європейського Союзу, якраз задля того, аби дестабілізувати політичну ситуацію всередині Європейського Союзу, бо вже знову ж таки накатаним сценарієм, який в 16-му році відбувався, коли бомбами погнали біженців до Туреччини, да, і потім на кордони Європейського Союзу вони всі висунулися. Тут зараз намагалися зробити приблизно те саме, але ще гірше, аби розсорити Польщу з іншими, да, з Німеччиною. Да, тобто і це накопичення військ навколо українських кордонів, там навіть якщо говорити, що там не навколо, а от перше це накопичення відбувалося там в Смоленській області чи не проти Білорусі, насправді, це було зрозуміло, що це проти України. Тобто всі ці речі, вони відбувалися. І коли говорять, що, наприклад, треба було Україні одразу жорстко реагувати, я думаю, що дуже добре, навпаки, що жорстко не реагували. Да? Тому і такі заяви України аж до візиту Кулеби до Сполучених Штатів, де він підписував хартію, були, в принципі, такі врівноважені, спокійні, ні Зеленський, ані він нічого такого не казали, і погодилися вже з тональністю західних заяв, починаючи з того моменту. Чому? Тому що з 7 років Україна і так весь час, ми там в усі дзвони, да, там калатаємо, attention, агресія відбувається, там окупований Крим, окупована частина Донбасу. А тепер Донбасу. Захід говорить першим. А тепер Захід зробив це першим. Тобто це дало іншу вагу. Інша річ, да, що там, приблизно так. Пане Дмитре, я єдине, що переб'ю вас, перепрошую, зараз ми перервемося. Сьогодні відбувається черговий раунд форуму «Україна-30», і темою є дитина, захист прав дитини і в цілому тема дітей. Давайте першу леді послухаємо Олену Зеленську. Його створення, сьогодні можна сказати, його народження, це одна з поворотних точок в історії. Зараз з висоти років ми можемо це зрозуміти. Уявімо грудень 1946-го. Трохи більше року, як закінчилася найстрашніша в історії людства війна, яка забрала мільйони, десятки мільйонів життів. Європа в руїнах, більшість її мешканців не доїдають. І саме у цей час людство і передусім щойно створена Організація Об'єднаних Націй знайшло в собі сили подумати про дітей. Окремо про них, про маленьких людей, які пережили всі страхи тієї війни на рівні з дорослими. Що з собою являло тоді їхнє життя? Краще за статистику про це кажуть світлини. Тоді, в перші роки після війни, на запрошення ЮНІСЕФ легендарний фотограф Девід Сеймур зробив серію фото дітей війни, об'їхавши для цього Європу.
Подивіться на одне з них. Ця світлина й досі вражає. На ній покоління дітей після війни. Це наші покоління наших дідусів та бабусь, що пережили війну з калічними. Їх як до особистостей із їхніми беззаперечними правами. Ще через 13 років після заснування ЮНІСЕФ з'явилася Декларація прав дитини. Головні принципи безпеки і благополуччя дітей, якими ми керуємося і досі. І всі ці 75 років ЮНІСЕФ всюди, де потрібно захистити права і життя дітей. Забезпечити малече дитинство, освіту, здоров'я, рівні можливості. ЮНІСЕФ – це світовий індикатор становища дітей. У вас завжди найглибша статистика, найточніші дослідження. Ви той погляд зі сторони, завдяки якому цілі країни змінюють свої політики. Вашим оцінкам довіряють, по ним орієнтуються. Пишаюся, що як перша леді маю можливість співпрацювати з Офісом ЮНІСЕФ в Україні. І ця співпраця закріплена в двох меморандумах про взаєморозуміння. І основні пункти там про поліпшення якості харчування дітей в освітніх закладах, про поширення здорового способу життя серед дітей та молоді, про покращення обізнаності щодо здорового способу життя та харчування серед батьків та педагогів. Окремо хочу подякувати ЮНІСЕФ за проведення поведінкового дослідження, яке розкриває громадське ставлення українців до харчування, а також за участь представників фонду в освітньому форумі у Львові. Тобто, почавши 75 років тому із піклування про повноцінне харчування дітей, ЮНІСЕФ і сьогодні не зраджує собі. І у нас великі очікування від подальшої співпраці. Вже незабаром буде представлена концепція кампанії здорового харчування та розвитку здорових харчових звичок. І напередодні Нового року ми разом із ЮНІСЕФ розпочинаємо реалізацію цієї кампанії. І продовжимо робити це наступного року. До кінця року маємо запустити веб-портал реформи шкільного харчування. І в наступному році продовжимо розвивати і наповнювати цей веб-ресурс. Тож просили б ЮНІСЕФ і надалі не полишати нас на цьому шляху. Наша співпраця з ЮНІСЕФ – це не тільки про харчування, вже ж. Вона про перезавантаження суспільства, про зміну мислення. Ми співпрацюємо у забезпеченні рівних прав та можливостей для хлопчиків та дівчаток, в створенні безбар'єрного простору для дітей і сімей з маленькими дітьми. Тож, шановний ювіляре, з вами ми рухаємося вперед, змінюємося і змінюємо життя навколо себе. Бажаємо, надихайте світ і нас, і надалі. Дякую. Ну, от послухали ми першу леді з її вступною промовою на форумі «Україна 30 діти», і бачимо, що так частково перша леді зверталася до ЮНІСЕФ. І ну, бачимо, що в принципі достатньо представницький склад гостей. Я встиг помітити і міністра освіти, я встиг помітити і міністерку соціальної політики,
Так здається, що урядовці представлені досить широко. Ну і захід продовжується, ми відстежуємо, і наші колеги там працюють, тож будуть повідомляти нас про найважливіші заяви і рішення, ухвалені і озвучені. Ну давайте частково відреагуємо дуже коротко, Дмитре, і повернемось до теми обговорення відносин Сполучених Штатів Америки і Росії, і України в цьому контексті. В принципі, так бачимо, ми так говорили про актуалізацію українського питання, ми бачимо, що зі свого боку перша леді заходить, з боку гуманітарних питань, і питань, пов'язаних з правами дитини, і апелює до міжнародних інституцій, які позитивно, за її словами, оцінюють просування України в цій сфері. Це абсолютно логічно, да, що треба звертатися до всіх інституцій, яких тільки можна. Тут для отримання допомоги, але, як на мене, то більш активними треба бути і в просуванні порядку на юридичному фронті, аби добиватися відповідальності Російської Федерації за окупацію, за всі ці речі. Тобто суди йдуть, тобто ми бачимо там кілька цих процесів, але, як на мене, то, знаєте, з приводу дітей треба не тільки звертатися до ЮНІСЕФ щодо допомоги постраждалим дітям, а і піднімати, відкрити це питання з приводу того, що відбувається з дітьми на окупованих територіях, тобто як їх впливають на них, і в тому числі в моральному плані, що це таке. А Роман Костенко, народний депутат від фракції «Голосу», долучається до нашої розмови. Пане Романе, доброго ранку, раді вітати вас на четвертому. Добрий ранок. Ми от говоримо про сьогоднішні перемовини між Володимиром Путіним і Джо Байденом. Які ваші очікування? Яке місце України ви бачите в тих процесах, про які, певно, будуть говорити сторони? Про мирне врегулювання війни? Алло, студія, ви чуєте? Так, так, слухаємо, пане Романе, слухаю вас. Ну, дивіться, по-перше, я думаю, що будемо трохи більше інформації мати. Зараз ми їдемо, в нас виїзний комітет в службі зовнішньої розвідки. Зокрема, будемо спілкуватися з головою зовнішньої розвідки. Тому комітет сьогодні проводить, в тому числі, і з питань зовнішньої політики, щоб більше в курсі бути, так сказати. Очікування. Не скажу так, що в мене немає ніяких... Бачу, що зараз іде велика геополітична... гра, чи зараз таке слово, я б не називав це грою, але дійсно геополітична гра, яка показує об'єднання всіх проти можливої ескалації Російської Федерації, в тому числі. І я б цю ескалацію розділив би на два етапи. Перш, на дві складові – це військова і політична. Якщо ми говоримо про військову складову, то ми нещодавно і спілкувалися з головою воєнної розвідки, ми часто проводимо зустрічі, то тих сил, які зараз є на кордоні і які Російська Федерація може в найближчий час перекинути, там ми беремо там тиждень, їх не вистачить для, як кажуть, повномасштабного вторгнення або якось локального розвинення ситуації. Політично ми бачимо, що наші партнери мають якусь інформацію про те, що начебто Путін готовий до бойових дій. Я думаю, це комплексно Путін показує для того, щоб мати якісь комплексні переговори. Але ми повинні бути готові готувати свою армію до будь-яких подій. Але ще раз скажу, що зараз ми не бачимо цих таких спроможностей Російської Федерації. Саме головне, щоб зараз після цих розмов ми чули заяви Російської Федерації про те, що вони хочуть гарантії не вступу України в НАТО. Ну, я на 90% впевнений, що Сполучені Штати не дадуть йому ніяких гарантій, не захочуть це все десь підписати на якихось листах. Але це політика. І Кулеба вчора, я бачу, виступав теж, він сказав, що не на 100% впевнений, але більшість впевнена. Ну і те, щоб нам не нав'язували все ж таки мінські домовленості, тому що їх виконання в повній мірі це призведе до багатьох факторів: нестабільності, підвищення впливу Російської Федерації в нашій країні, можливо, подальшого розколу на регіони, тому що там особливий статус Донбасу, і Росія буде це впроваджувати. Ну і втрата суверенітету. От з моєї точки зору, ми не повинні зараз говорити про Мінськ, а ми чуємо від наших партнерів, що вони вже декілька разів говорили про його виконання. Для нас це, з моєї точки зору, буде програшем.
Романе, дякуємо за включення. Вам дякуємо за коментар. Роман Костенко, народний депутат фракції «Голосу». Ну, от в дорозі на засідання комітету, який стосується, який працює над різними питаннями української національної безпеки і оборони, ну, от будуть говорити з службою зовнішньої розвідки, і десь це все корелюється з тим тлом, на якому відбувається зустріч з російським накопиченням військ, про яке і ми, Дмитро, з вами говорили. Так здається, що пан Костенко згадав про, мабуть, для Росії ключову супермету, суперціль, яку вони ставлять по українському треку для себе. Отримання гарантій про невступ України до НАТО, отримання гарантій про нерозширення програми співпраці України з НАТО, про те, аби все не ставало для нас краще, ніж є зараз. Як вам здається, якщо офіційно, ну це майже виключено, щоб Сполучені Штати прогарантували письмово в якомусь документі і в голос те, що Україна ніколи не стане членом НАТО, то кулуарно, наскільки Байден готовий десь поступатися в цій сфері заради, можливо, інших тем? Дивіться, тут насправді ж обговорення буде не лише України, проблеми пов'язані з Україною і там кордоном Європи і Білорусі, і китайська проблема теж стоїть дуже гостро для Сполучених Штатів, тим більше, що знову ж таки десь два у нас, це у нас нечутно, а 2-3 тижні тому все ж таки навіть у нас проходили ці моменти про те, що Китай готує операцію проти Тайваню. Приєднання Тайваню до материкового Китаю. Питання і Ірану, і цих ядерних всіх угод навколо нього теж стає. І, до речі, і там тут, ну, в одному випадку Російська Федерація – це молодший партнер Китаю. Тут уже зараз, ну, теж не варто тут уже щадити, да, цього Кремль. Він, ну, так воно так і є насправді. В іншому випадку це там є якісь свої відносини з Іраном у Російської Федерації. Тому тут, звичайно, що це буде весь комплекс підніматися. Тож, тим не менше, я все ж таки є оптимістом в цьому плані, бо навіть якщо і тут йтиметься там про якісь обіцянки там неофіційні з боку Сполучених Штатів, але тут питання в іншому. По-перше, наскільки Москву влаштують ці неофіційні обіцянки, щоб про них не почати говорити. Бо і знову ж таки Москва сама зробила все можливе буквально напередодні, аби Сполучені Штати не вірили в те, що навіть такі приховані якісь домовленості не стануть, Москва сама на зілі. Бо буквально місяць тому Москва опублікувала листування з Францією та Німеччиною по Донбасу, да, з питання ОРДЛО, з питання мінських домовленостей, де вони продемонстрували якраз те, що бачите, от навіть французи і німці, які вони ненадійні партнери, бо говорять, що Москва не є там гарантом врегулювання, є учасником цього конфлікту. Тобто вони опублікували це, да? Тобто, скажімо так, тло, яке вони створюють, це дуже такий момент, я думаю, що не якраз демонстрації того, що вони ненадійні партнери навіть цьому. Другий момент, що Російська Федерація все ж таки за потугою, це не Радянський Союз. А, і тут навіть в Європі, навіть враховуючи те, що там одночасно, да, йде ця гра, да, бачите, ми як повертаємось знову до термінології, от про що пан Костенко сказав, до термінології там 19-го, початку 20-го століття, коли «большая ігра», там «велика гра» в Азії йшла між Російською імперією та Британією, да, тут, от, на жаль, це теж такий, це негативне тло, да, бо все ж таки Москва намагається затягнути от в цю дипломатію другого плану, так би мовити, тобто повернення, якщо там не до так таємних домовленостей початку 20-го століття, то однозначно, ну, середини там 30-40-х років, як це було, наприклад, там пакт Молотова-Ріббентропа, який, крім свого там основного змісту, він мав ще і там таємні протоколи, за якими якраз Європу і розділили. Да? Тобто, ну і тому тут, тому, і, ну і знову ж таки, ще один момент. Я гадаю, що, можливо, якби
була особиста зустріч, то тиск на Байдена був би геть інший. Да. Тому тут я так, знаєте, тут дехто з моїх колег написав таке цікаве припущення з приводу, ну я думаю, що воно в принципі десь і логічне, що результатом може бути домовленість з Байденом про наступну зустріч, яка відбудеться в такому в офлайні. Але, знаєте, не можна злити того, хто не хоче, щоб його злили, да? Щоб його зливали. Да? Тобто, от, і тому тут Україна має робити все можливе, тут, говорити з партнерами. Ну, будемо чекати вечора, чекати перших заявів комуніке. Зараз йдемо на коротку рекламу і потім ми говоримо про корупцію в українській оборонці. Упродовж 10 років ДТЕК «Нафтогаз» робить свій вагомий внесок у розвиток України та зміцнення її енергетичної безпеки. Неймовірні досягнення компанії підтверджують унікальність способу мислення, амбіції та цінності цієї найсильнішої команди, яка є основою ДНК нафтогазового бізнесу ДТЕК. Мільярди гривень і 4 роки. За цей час і гроші в Україні мали з'явитися нові сучасні військові склади. Замість тих, які злетіли в повітря разом із боєприпасами в Калинівці, Сватовому, Ічні та Балаклії. Однак наразі на місці арсеналів пустка, а грошей немає. Таке виявили журналісти-розслідувачі програми «Бігус.Інфо». 2018-го будувати склади взялося дві компанії з корпорації «Укрбуд». Перша на той час була записана на дружину нардепа Максима Микитася, друга – на його парламентського помічника Андрія Якусевича. Подивимось шматочок розслідування. У 18-му підписують контракти на реконструкцію трьох діючих арсеналів – у Калинівці на Вінниччині, у Богданівці на Кіровоградщині і у Цвітосі на Хмельниччині. У Калинівці мають збудувати 56 нових сховищ за 2 мільярди гривень. Підрядник – компанія «Укрбудмонтаж». І ще два контракти на понад 2 мільярди отримує компанія «Північноукраїнський будівельний альянс». Пуба має збудувати 43 сховища для боєприпасів у Богданівці і ще 37 у Цвітосі. Усі сховища мають бути готові до кінця 2021 року. Ну, а ось що виявила перевірка Генштабу Збройних сил на місці нових військових арсеналів. Подивимось. Найгірше в Калинівці. Тупо Silent Hill. З 10 запланованих сховищ – одна неповна коробка без даху і ще три фундаменти. Один з половиною стін, у другому від стін тільки арматура, у третьому й того немає. Метал, який мав стати надійним захистом нового сучасного арсеналу, приречено ржавіє. Чому так сталося, версії розходяться. Версія військових – будівельники тупо звалили з об'єктів, тому з ними розірвали контракти і закрили доступ. Версія підрядника – з точністю до навпаки. Замовник тупо закрив доступ у військові частини і розірвав контракти. Тому вони будувати хочуть, але не можуть. Долю мільярда гривень, переказаного Міністерством оборони двом компаніям із корпорації «Укрбуд», тепер з'ясовуватимуть у судах. Тим часом новий міністр оборони Олексій Резніков, виступаючи у Верховній Раді, запевнив, що гарантує, що склади добудують, а винуватці, які вкрали гроші, підуть у тюрму. Наразі ж терміни готовності об'єктів відсунули іще на 2 роки. Ну от тепер будуть розбиратися, хто винен – військове керівництво чи приватна компанія-забудовник, в якої власник з політичним шлейфом і кримінальним теперішнім. Як вам цей матеріал, як вам, Дмитре, в принципі, ця тема, наскільки, як вам видається, не зробила українська влада висновків з тих вибухів, які вже так сумною традицією для української оборонки і цієї сфери зберігання боєприпасів. Якщо ми от заходимо на новий виток, почали нібито все робити як у людей, але і тут не як у людей. Ні, ну, говорити про те, що геть не зробили, не доводиться, да, бо все ж таки гроші були виділені, і все заплановане, і почалося будівництво. Інша річ, чому цього всього не сталося. Я, до речі,
дуже теж оптимістично сприймаю те, що говорить пан Резніков, да, тому що все ж таки ну, є підстави вважати, що у нього ставлення в цьому плані було і є набагато там більш серйозніше, ніж у значної кількості можновладців, да, в плані, тобто його і попередній його досвід. І, тобто у мене особисто так десь воно є очікування. Да, є, ну, є очікування, да, хоча тут, да, тут теж скільки у нас всього вже бувало в такому плані, але тут я думаю, що наклалося декілька факторів, да, таких. Ну, по-перше, все ж таки тут традиція, да, там корупційна, там, і коли не добудовують і кидають, і, тобто, взагалі, будь-яке будівництво розглядається саме так, в першу голову, як відкат. Другий момент те, що немає ніякої реакції, тут і про це, до речі, йдеться, коли в реакції на розслідування Бігуса пишуть, ну, принаймні в українському інтернеті, принаймні в експертному середовищі, говорять про те, що крім Мікитася, там був, є, має свої інтереси пан Татаров, який зараз у владі, у виконавчій владі, президента, в офісі президента. Тому, в принципі, це той момент, який однозначно слідчі органи мають перевіряти. І те, що, ну і третій момент, який ще також впливає на дану ситуацію, це той конфлікт, який був протягом років, десь там півтора роки, між начальником генерального штабу, да, між головнокомандувачем Збройних сил України паном Хомчаком і міністром оборони Тараном. Да. І знову ж таки, з огляду про діяльність Тарана, яка була, коли ми бачимо, що склалося, не склалося, да, не тільки з будівництвом, а і з державним оборонним замовленням, то в принципі, да, ну це так, я думаю, що в таких умовах, коли складаються кілька таких чинників, то звичайно, що воно по-іншому, мабуть, і не могло виглядати. Сергій Миткалик, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб», заступник громадської ради при НАЗК. Пане Сергію, доброго ранку, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня. Ну от ми говоримо про матеріал, опублікований напередодні колегами з Бігус.Інфо, стосовно імовірного розкрадання чи виведення грошей, чи то ознак інших кримінальних злочинів і правопорушень на будівництві складів для української оборонки. Як вам здається, наскільки це складна справа, в якій слідству буде важко знайти відповідальних і винних? Це економічний злочин, і дуже сильно буде залежати від тих експертиз і слідчих дій, які слідчі будуть зроблять. Справа в тому, що будь-який економічний злочин, на жаль, розслідується роками, і це є проблема через те, що є ряд певних складних слідчих дій, в тому числі експертних, і дуже часто от слідча робота зводиться до результатів експертиз органів. Якщо вони підтвердять, що тут були завдані збитки, якщо вони підтвердять, що якісь кошти, які були спрямовані, наприклад, на аванс, а були використані на інші потреби, то загалом і справу можна розкрити і довести до відповідальності. Тут такі цікаві моменти, що, по-перше, ці саме будівництво цих складів характеризується на періоді зміни влади, бо 18-й рік тут фірми з орбіти Микита Микитася, і який говорили, що належить дуже в хороших стосунках з колишнім президентом Петром Порошенком, і саме в 19-му році вже фірм почались проблеми. І знову-таки, це якраз приклад того, як не добудовується. І в нас дуже багато зараз таких в Україні проблемних об'єктів. Ми не говоримо навіть лише про військові склади, а й про садочки, школи, лікарні і дороги, ну, тобто більшість такі довго буде соціальної інфраструктури, коли починалися будувати ще в 17-18 роках і на сьогодні не збудовані.
ну, це якраз впливає ще політична кон'юнктура. Але я сподіваюся, що незважаючи на якихось політичних суперників, справи будуть доведені до логічного завершення, якщо там була якісь збитки, була переплата, щоб винні були покарані. А як би ви могли прокоментувати можливу зацікавленість і можливу мотивацію Олега Татарова, заступника голови Офісу президента, який належав свого часу до корпорації «Укрбуд»? І так здається, що від його ролі тут дуже сильно залежить слідство і те, наскільки будуть відчайдушно слідчі шукати докази? Ну, як говорить досвід, на прикладі розкрадань Нацгвардії, то коли у справі замішані Олег Татаров, то зазвичай проблем у кримінальних провадженнях немає. Ну, нагадаю, що були розкрадання рюкзаків Нацгвардії, і вже є ряд доказів, які свідчать, що саме один із злочинної схеми брав участь Олег Татаров, і ми бачимо, що на сьогодні справа максимально топиться, знищується, передається до СБУ, де там цілком ймовірно вона буде похована. Тому мені здається, якщо до цих справ дотичність мав сам Олег Татаров, то нам не свідчить ніяких перспективних майбутніх, навіть якщо там розкрадання відбулися. І це велика проблема, що ми на сьогодні бачимо все-таки втручання Офісу президента в певні види кримінальних проваджень, якщо це стосується оточення президента. І, на жаль, мені здається, найгірше це, що сам президент на це ніяк не реагує, і він з цим згоден. І це є дуже погано, бо в нас знов з'являється несправедливість, у нас знов відсутня невідворотність до покарання і певна якась пріоритетність в посадах, і які відображаються на кримінальних провадженнях, пов'язані з розкраданням бюджетних коштів. Дякую, Сергію, за включення. Дякую за коментар. Сергій Миткалик, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб», заступник голови громадської ради при Національній агенції з питань запобігання корупції. Ну, почули ми його думку, його скептицизм і іронію стосовно результатів слідства. Якщо говорити в цілому про цю сферу, як вам здається, наскільки ми і далі залишаємося? Ми говорили про там паралельні приблизно процеси в розрізі голосування, там десь ми намагаємося йти за цивілізованим світом і наздоганяти його. Тут, так здається, що дуже важлива критична інфраструктура, яка несе в собі багато небезпеки, і Україна має сумну історію з цим. Ну і тут бачимо, що немає інструментів держави проконтролювати, чи це той традиційний фактор чиновника, який може десь на щось закрити очі і не проводити ревізії, бо мільярд освоєно, перераховано, а виконано робіт, так здається, на набагато менші суми, принаймні так стверджують колеги, які робили цей матеріал. Ну, бачите, тут якраз пан Сергій такий скептичний, бо він досвід має, да, тут спостереження за подібними справами, тому я думаю, що, в принципі, абсолютно логічне його припущення, як воно буде. Хоча, бачите, у нього все ж таки стриманий певний оптимізм був. Тому, так, я думаю, що ви праві. На жаль, ну, чиновницький такий, да, вплив, він залишається. І тут все рівно, як це не дивно і як це не прикро, поки що змін в цьому плані не відбулося. Тому тут як на це можна впливати? Я думаю, що могли б впливати і журналістські розслідування, але навіть в розслідуванні Бігуса, от саме цей момент зв'язку з Татаровим, можливим, да, тобто там не було. Хоча зазвичай пан Бігус в своїх розслідуваннях і більш, скажімо так, і більш сміливе припущення він робить. Тому тут величезне питання, чи не стає дана справа також, ну, так би мовити, просто там, ну, так би мовити,
відпрацюванням, да, там таких, ну, сюжетів, да, які щоб вони були, ну, а можливо і не проти офісу президента, да, ну, з відповідним, да, наголосом. Тому тут це тому, допоки не буде справжньої розслідувальницької журналістики, до тих пір теж це продовжуватиметься, на жаль. А ну і колеги завжди коментують в матеріалі, вони багато про що розповідають і завжди зазначають про те, що, ну, максимально опрацьовують інформацію, яка є в їхньому доступі. І думаю, що ця дискусія триватиме. І питання, мабуть, матимуть давати слідчі, чи дійсно може фігурувати у цій справі пан Татаров. Принаймні, ну, ми пам'ятаємо його участь у справі, іншій справі, квартир для Нацгвардії, де він виконував безпосередню роботу, безпосередню функцію, яка має ознаки кримінального злочину. Якщо говорити про українську національну безпеку, як вам видається, у нас на завершення години ще є кілька хвилин, давайте більш глобально про це поговоримо. Вчора Україна відзначала 30-річчя Збройних сил України, і в цьому контексті, яким вам бачиться, Дмитре, минуле, теперішнє, майбутнє Збройних сил України, якщо в нас все так погано з реалізацією фінансування, яке так зростає, каже влада, і в кожного року закладають більше і більше і більше, і там загалом на сектор оборони і безпеки 6% ВВП заклали, це достатньо непогані цифри, це достатньо, це більше, ніж деяких країн Євросоюзу в відсотковому співвідношенні до ВВП, до загального бюджету. Але от якщо в нас так реалізовується це фінансування, тоді виникає багато питань. Я думаю, знаєте, тут проблема ще і не в цьому, насправді, да? Я, наприклад, вважаю, що Збройні Сили України – це реально гарант безпеки України, гарант незалежності України. Більше того, незважаючи ні на що, вони свою справу роблять. Да? Тут і це навіть там в поїздках на Схід, це абсолютно помітно і є з чим порівнювати. Ми всі знаємо, да, що наша армія народною стала саме в 2014 році, коли доклалися, ну, всі небайдуже, всі докладалися там в якийсь спосіб. Тому тут це однозначно і знову ж таки не все так погано і в керівництві, і так, є проблеми з державно-оборонним замовленням, але воно теж насправді там десь виконується. От і вчора теж і Зеленський там передавав озброєння. І, до речі, дуже гарне і символічне, ну, як на мене, святкування, да, відзначення 30-ї річниці. Добре, що воно проходило водночас в кількох, та, містах, і в тому числі і в Харкові, і в Києві. Да, це Одесі, Краматорську, Одеса, да, Львів, да, Краматорськ, да, Житомирщина. Да, Житомирщина, да. І символізм, да, він певним чином зберігається, да, і, ну, тому і у нас створена і своя там і геральдична система, і, тобто, цього, да, символічна, да, тобто це все, я вважаю, правильно, є рівень довіри до війська 68% людей, да, як на мене, найвищий, да, найвищий, да. І, як на мене, да, було б, звичайно, на воюючій країні він міг би бути і більше, але насправді це теж непогано порівняно з тим, як воно було раніше. Тож, тому я гадаю, що, знаєте, тут ще один момент є, крім того, що 6% на сферу безпеки і оборони, саме тут теж є проблема, бо воно все разом, все гамузом, безпека і оборона. Ми так до кінця і не стали не поліцейською державою. Да? Тут, наприклад, багато не варто рахувати все разом. Да? Тут у нас завелика все ж таки, там, можливо, там, як на мене, да, там кількість поліції. Да, тобто її, ну, її не повинно бути стільки. Або там тут, тому тут ви взагалі переглянути те, як виглядає наша сфера безпеки і оборони. Так що ці витрати, які йдуть безпосередньо на армію, ну, вони в тих умовах, які у нас є, вони могли б бути і більше, як на мене. Ну і, власне кажучи, підсумовуючи цю тему стосовно складів, повертаючись локально, як вам видається, політично матиме ця справа якісь наслідки? Бо у президента так вимагають активісти завжди високих, щоб шапки летіли з топ-посадовців. Чи може тут президент показати свою політичну волю? Я гадаю, що ні. В даному розрізі, як воно наразі є, справа поки що перспективи немає. Але це не означає, що вона не буде в такому
такому, знаєте, там в латентному або такому трохи такому сонному вигляді. Да? Тобто вона може вибухнути з часом. Я не думаю, що вона вийде на топ теми, але певним чином вплинути. Так, я гадаю, що саме так. Да. А будемо завершувати цю годину. Дмитре, дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам коротко про голосування. Лінії в нас відкриті. Питаємо вас про те, в якому фінансовому становищі ви завершуєте 2021 рік. Обирайте той варіант, який відповідає стану вашого гаманця. Ну і дзвоніть. Це абсолютно безкоштовно і просто. Ну і також нагадаю, що гостем нашої студії у цій порі був політолог-міжнародник Дмитро Левось. На цьому в нас все. Далі новини. На четвертому з Анною Тішу. Колего, будь ласка, тобі слово.